Вітаю всіх на DFD. Я думаю, що серед вас є дуже багато поціновувачів східноєвропейської кухні. А особливо тієї кухні, яка гарно смакує і до пива, і разом з пивом. В Україні дуже гарно розвивається культура поціновувачів пива. Тому пропоную сьогодні приготувати таку гарну культову страву, яка готується і до пива, а також готується на пиві. Це буде свиняча рулька. Традиційно рульку подають з картоплею або з будь-якою кашею і подають ще мариновану страву. Я не буду зраджувати традиціям і приготую все так само. Тож першим ділом потрібно зайнятися м'ясом. Ось така гарна в мене рулька. Дуже м'ясиста, чистенька. Якщо на шкірі є щось зайве, його обов'язково почистіть. Додаю духмяний перець та суміш перців. Додаю лавровий лист, лимонний сік, небагато імбиру, також додам зубчик часнику. У мене зубчик великий, то я додам один. Якщо у вас менше, можете додати декілька. Розрізала, розчавила та кидаю в кастрюлю. Також додам гілочку розмарину. Цей рецепт краще смакуватиме з селерою, тому я додам буквально 3 стебла. Нарізаємо на довільні шматочки. Також додам зеленої цибулі. Нарізаю її довільними шматками. Цибуля віддасть гарний смак м'ясу та бульйону. Додам пів великої цибулинки. Але перед цим я її обшмалю горілкою. Це додасть бульйону та додасть м'ясу додаткового смаку копченості. Запах димку, так би мовити. Звісно, потрібно посолити, сіль додаєте за смаком. Але не забувайте, що це бульйон і краще додати менше солі. І нарешті основа бульйону, а саме темне пиво. Його я наливаю 900 грам. Наливаю води рівно стільки, щоб м'ясо заховалося під воду. Ставлю кастрюлю на вогонь та залишаю варитися на 3 години. На гарнір я готуватиму картоплю. У мене молода картопля, я її спершу помила і тепер наріжу на шматки. Ось на такі великі цього буде достатньо. Коли картопля нарізана, наливаю в кастрюлю воду та залишаю варитись до повної готовності. І нарешті морква. З неї я буду робити моркву по-корейськи. Як на мене, ця страва дуже пасує до рульки. Спершу натираю моркву. Ось стільки в мене вийшло моркви, тут 2 кг. Тепер готую до неї заправку. В розігрітий ковшик наливаю олію,
Також додаю солі. Додаю оцет. З оцтом обережні будьте, коли він нагрівається, він сильні випари дає. Не надихайтесь. Обережно перемішую та доводжу до кипіння. Найголовніше, щоб тут розстала сіль і суміш гарно нагрілася. До моркви одразу додаю часник. І також готову суміш для моркви по-корейськи. І тепер заливаю рідиною гарячою, стараючись не попасти на часник. Все це потрібно перемішати. Будьте обережні, пробуйте, щоб не було гаряче. Коли морква гарно перемішана, я її накладаю в харчові бокси. Вона в ньому гарно буде зберігатися, а також не забудьте обов'язково спресувати, щоб гарно сік весь був по всій моркві. Залишаю в холодильнику і вже через 3 години готово. Тепер подивимося, як наша рулька. Ось такий гарний бульйон вийшов насичений, дуже ароматний. Тепер дуже обережно мені її потрібно витягти з кастрюлі. Ось подивіться, яке ніжне м'ясо. Черга картоплі. Картопля вже зварена, і я її викладаю на ось таке керамічне дечко, таку формочку, для того, щоб запікати далі в духовці. А тепер ще потрібно приготувати, так би мовити, намазку до рульки. Для цього я беру гірчицю, мед і додаю залишки пива. Гарно все перемішую. Після цього пензликом я гарно змащую рульку. Вже в розігріту духовку ставлю на окремо деко картоплю, а зверху на решітці ставлю рульку, щоб скапувало на картоплю, щоб вона була смачніша.
Ставлю таймер на 20 хвилин, щоб через 20 хвилин подивитись до неї і також змастити. Температура має бути 180 градусів. Пройшло 20 хвилин. Ось така гарна, рум'яна, дуже запашна вийшла рулька. Змащую її знову сумішю меду, гірчиці та пива. І ставлю в духовку запікатися. Залишаю її там ще на 20 хвилин. А тепер настав час сервірування. Обережно рульку перекладаю на велику тарілку. Поруч з нею викладаю картоплю. Картопля дуже смачна, дуже гарна та ароматна. І, звісно, на цю ж тарілку я викладаю моркву по-корейськи. Я вам на початку казала, що таку страву готують до пива. Пива в мене не буде, бо нас можуть дивитись дітки. Тому я спробую так, а ви готуйте і куштуйте так, як має бути. М'ясо таке, що просто воно саме розвалюється. Бачите, не потрібно нічим. Якби було холодніше, то можна і пробувати руками. Дуже ніжне. Якщо хтось не полюбляє, наприклад, селеру, селери тут не відчувається взагалі. Вона лягає тут таким легеньким, дуже гарним відтінком. Окремо вона не виділяється, тому можете сміливо додавати. Так, тепер я скуштую шкіру. Зайвий жир я зніму. Ну, як на мене, це однозначно треба, мабуть, з хлібом, бо жирнувато трохи, але воно дуже смачно. Так, тепер треба обов'язково картопельку куштувати. Особисто для мене в таких стравах найсмачніше то картопля. Так, картопля не менш смачна. Так, і морквочка. Ну, за моркву ви вже знаєте, я вже її готувала. Але до цієї страви, так як має бути щось мариноване, морква сюди підходить найбільше, як на мене. Отже, що я вам можу сказати? На рахунок смаків. Страва дуже пікантна. Якщо так узагальнити, це страва далеко не про дієту. Це страва про хороший вечір з друзями під пиво. Ну, хто може не під пиво. Але це ось
така страва. Ввечері посидіти, всім поговорити, смачно поїсти. Оце саме для цього. Обов'язково повторюйте, пробуйте, воно того варте. А я з вами буду прощатись. 1 секунду. Тебе це теж стосується. Кажи привіт. Як завжди, вдячна вам за перегляди. Діліться цим відео, переглядайте інші, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та тебе вкусю. Обов'язково готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь. Буде ще багато цікавого.